тапка до мешки переход молодці. А я подивлюся на вас, о, які розумні діти. Співайте голосно, щоб мені все сподобалося. Знову свято у садку і веселий світ. Знов я винось, прискакає світ. Висвіти, висвіти, зіронька горіть. Дорогої усі, стріне новий рік. Лишмо долонь. Давайте, ой, так. Старенький, да. А свій віршик для дідуся розкаже Ярослав Андрій.